завжди чекаємо змін на краще, щоб наше місто стало зеленішим, зручнішим, чистішим, комфортнішим. Але правда в тому, що змін треба не чекати, а творити їх. У Бориславі активісти мікрорайону Тустановичі написали для громадського бюджету проект пішохідного моста і дитячого майданчика біля 5-ї школи. А щоб їх почули і побачили, влаштували флешмоб. Його учасниками стали ті, хто найбільше потребує втілення проекту в життя. Зробіть нам новий міст. Щоб він був не слизьким і ширшим. Щоб тут ходять дуже багато людей, щоб люди могли поміститись між собою. І щоб в нас був гарний міст. І щоб діти, коли йдуть до школи, не забилися. Міст роз'їдає і ржа, металеві конструкції розвалюються і світяться дірками. У темну пору взагалі небезпечно ходити, адже освітлення немає, а переправою щодня бігають десятки дітей. У своїх малюнках вони показали мости своєї мрії. Я хочу такий міст, тому що коли зима, навіть люди не можуть йти по ньому, тому що він дуже вузький і можна з нього легко впасти. І ще коли осінню навіть листя багато нападає, воно слизьке і можна легко впасти з цього мосту. Пішохідний перехід збудований ще за радянських часів і вже давно є аварійним. Школа самотужки латає міст, але час на повну реконструкцію. Наша школа – одна з найстаріших шкіл міста Борислава. Оцей корпус, який ззаді мене, він побудований ще в 1928 році. Корпус номер 3, який знаходиться переді мною, побудований в 1830 році. Ну а місток, який ми тут бачимо, побудований в радянські часи, ми його школою кілька разів ремонтували, ну і хотіли би, щоб він виглядав значно краще, бо наші діточки, переходячи цей місток, рухаються з одного корпусу в інший. Ну і ще ми дуже би просили, щоб той проект втілився в життя, і також проект з побудовою дитячого майданчика біля корпусу номер 3 нашої школи. Бо він є теж актуальний, бо тут Тустановичі розвивається, кількість діток у нас зростає. Школа за останні 10 років збільшилася на 120 учнів. Мостом постійно користуються мешканці мікрорайону у напрямку до автобусної зупинки. Вони підтримують учасників флешмобу. В нічний час іти мостом є дуже небезпечно, тому що він є погано освітлений. І ми б дуже хотіли, щоб зробили більш комфортніший, зручніший і освітлений міст, щоб було зручно пересуватися. Ще один проект громадського бюджету стосується дитячого майданчика поблизу 5-ї школи, який загалом в Бориславі не так вже й багато. У нашому мікрорайоні проживає дуже багато дітей, і вони хочуть гратися, але місця для ігор у нас практично немає. Тому вони лізуть на будівництво, закинуті будинки і інші небезпечні місця. Тож було б дуже добре, якби на Тустановичах побудували дитячий майданчик. Тому підтримайте, будь ласка, наш проект. До флешмобу долучилась Бориславська станиця Пласту. Тустановичі – це історична територія і для міста нафтовиків, і для пластунів, тому її треба розвивати. Відновити історичну справедливість, бо, скажімо, отут на самому розі школи, ви бачите, отут є такі, ніби така бетонна, така величезна бочка, не так зрозуміло. Колись тут була священна вода і всі якісь фести або якісь величні свята релігійні проводилися саме звідси. Тут проходило освячення, величезні і такі грандіозні, і величні свята відбувалися саме от в цьому районі. Я думаю, що оцей район, його треба просто відновити. Автор проекту закликає земляків підтримати їхні корисні починання. Ми хочемо показати, що це історичний край. В 1387 року є згадки про Тустановичі. Цей край для мене є рідний, близький, як зрештою весь Борислав. І ми хочемо привернути увагу, ми хочемо попросити, щоб мешканці Борислава голосували. Ми хочемо розвивати тут дошкільне навчання. Ми хочемо бачити, щоб тут було зручно людям і щоб все було гарно. Мешканці Тустановичі вже показали свою згуртованість, готовність власноруч змінювати місто на краще. Втілили в життя чимало ідей і зупинятись не збираються. Головне, кажуть, брати все в свої руки, не чекати, не сидіти, не жалітися, а просто не боятися сміливо все міняти. Бо ж важливо не просто мріяти, а діяти. Усуйте за наші проекти!